На міжнародний турнір на призи 13-го чемпіону світу Гарі Каспарова з Baltic Way 2018 Владислав приїхав вже вдруге. Запросили як минулорічного переможця. Цей приз також був вдалим. Миколаєвець набрав 8 очок з 9 можливих. Цікаво те, що гравці з різних країн, різні дебюти. У них там своє розуміння шахів. У них там інші цікаві ідеї, які я потім розбираю, коли готуюсь. І щось нове дізнаюсь. Владислав – 14-річний юнак. Шахами захопився ще з початкових класів. У школі відкрився гурток. Спробував тренуватись і за нетривалий час дійшов до другого розряду. Розповідає, що шахи дозволяють чітко мислити. На тренування витрачає від 2 до 5 годин на день. Має своїх кумирів, на яких рівняється. Раніше смотрел партії Карпова, тому що я ще грав руську партію. Я раніше дивився партії Карпова, тому що я грав російську партію. За чорних такий дебют був. Карпов теж його весь час грав. У нього схожий стиль. А зараз мені цікаво дивитись усіляких топових гросмейстерів. Карлсон, Карякін, Крамник, Аранян. Я зараз таких в основному дивлюсь. Сергій Ларкін, батько і тренер, так оцінив виступ хлопця. В этом году получилось, по-моему, даже чуть лучше. У цьому році вийшло, на мою думку, краще, чим у минулому році, тому що одну партію він все-таки програв. А в цьому році турнір пройшов взагалі без поразок, так що більш якісно. І в цьому році, враховуючи вік учасників, що вони стали на рік старше, і учасників було більше, все-таки 9 країн. У тому році було 5 країн, і рівень такий був більш сильний. І рівень такий був посильніше. За дошку батько і син сідають і вдома, і в шаховій школі, де Сергій Юрійович працює викладачем. Розповідає, що спочатку цим видом спорту серйозно не займався. Можна сказати, що він привів мене, чим я його. Оскільки до цього часу я шахами особливо не займався. А завдяки тому, що мій син якби тим займався, змушений втягнутися у цей процес, тому що повинен йому допомагати у цьому питанні. Владислав надає перевагу класичним шахам. Розповів, що найдовша партія, яку він грав, тривала 5 годин. А от захоплення шахами, стверджує юнак, на все життя. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.